Добрий вечір, пані та панове. Глава російської опозиції Світлана Пеунова у своєму листі до президента США Обами висловила різку критику про роль Заходу у перевороті в Україні. Лідер партії «Воля», яка критикує політику Путіна, вимагала у відкритому листі від глави американської держави негайно припинити боротьбу за нові території і ресурси під маскою просування демократії. Наводимо деякі цитати з її висловлювань у листі. Я думаю, що з боку вашої держави під виглядом демократії має місце втручання у внутрішні справи України. Слід терміново перевірити, чи гідні довіри і чи дійсно стоять за волю народу керівники опозиції на Майдані. Адже опозиціонери – це люди, явно навчені у спеціальних таборах, як і лідери інших кольорових революцій, слідує далі. Ми вважаємо, що Кличко, Яценюк, Тягнибок та інші нічого спільного з народом України не мають. Такий висновок робить російський політик і додає. Лідери Майдану не приховують, що їх діяльність фінансують різні інститути та департаменти США і країни ЄС. Партія Кличка «Удар» була створена німецьким фондом Конрада Аденауера і отримує грошову допомогу від Державного департаменту США і Агентства США з міжнародного розвитку. Далі Пеунова пише про те, що великі установи США, спрямовані на просування демократії, такі як Національний фонд на підтримку демократії, Національний фонд демократії США, Міжнародний республіканський інститут США, були також задіяні у фінансуванні насильницького повалення української влади. Свій відкритий лист Обамі російська політик-опозиціонер закінчує таким зверненням. Запроваджуючи війська або просуваючи своїх ставленників на владу, ви домагаєтесь нових територій і ресурсів. Україна межує з Росією. Громадянам Росії давно відомі претензії Заходу на територію нашої країни. І я вважаю, що Україна – це лише черговий крок до кордонів Росії і до досягнення вашої цілі світового панування. Дорогі пані та панове, як правило, в наших новинах такі висловлювання трактують як пропаганду з табору Володимира Путіна. Однак цей лист – наглядне підтвердження того, що також із кіл його супротивників чується та ж інформація. Створюйте собі самостійну картину того, що відбувається, і стежте за випусками новин на Кляги Мавер ТВ.